Пане Олександре, я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня. У травні цього року Рада національної безпеки і оборони ухвалила рішення про обмеження діяльності ряду політичних партій, які виправдовують російську агресію, відповідно до змін, які було внесено до закону про політичні партії. На сьогодні маємо повну заборону діяльності 12 політичних партій. Ну, мабуть, найвідоміший з них – це Компартія України, судові спори, по які тягнулися ще із 2015 року. Далі це опозиційна платформа «За життя», опозиційний блок, партія «Шарія», партія «Соціалісти», партія блока Володимира Сальдо і ряд менш відомих політструктур. Але ті, які були представлені в нашій владі набагато раніше. Зокрема, якщо хто пам'ятає, у 90-ті роки була така прогресивна соціалістична партія Наталі Вітренка. Ось ця політсила також потрапила під заборону. Що з цими партіями далі трапляється? Далі їх очікує повний розпуск. Суд має призначити осіб, які відповідальні за їхню ліквідацію як юросіб. Повністю розпускаються всі їхні місцеві партійні осередки, а все майно, яке у них є, переходить у власність держави. А, власне, як ось такі рішення про закриття проросійських партій впливає на політичне життя загалом в країні і на політичне життя нашого регіону? Загалом по Україні це великий плюс, тому що вперше за роки незалежності ми очищуємося відверто про московських сил. І можна очікувати, я дуже сподіваюся, що перші після війни вибори ми проведемо без них. Це, на жаль, не означає, що проросійський вектор повністю зникне з нашого політикуму. Адже ми пам'ятаємо, що коли занепала електоральна підтримка Компартії, на зміну їй прийшла Партія регіонів. Коли після Революції Гідності зникла Партія регіонів, на зміну їй прийшов опозиційний блок, який згодом трансформувався в опозиційну платформу «За життя». Тобто певний відсоток людей, я думаю, що дуже невеликий, лишиться і після війни людей, які налаштовані на підтримку проросійських політичних сил, які все ще будуть віритимуть певним кремлівським наративам, про те, що давайте дружити, давайте відновлювати відносини. Я думаю, що кількість їх зменшиться порівняно із довоєнним рівнем у кілька разів, але в будь-якому випадку шукати певного виразника своїх інтересів вони будуть. На сьогоднішній день це означає, що провідна політсила проросійська партія ОПЗЖ перестала бути окремим суб'єктом у Верховній Раді, але, на жаль, вона зберігла свій депутатський вплив, як співпрацюючи із провладною коаліцією, так і вирішуючи свої окремі меркантильні інтереси. Що це означатиме для Запоріжжя? Перш за все, це радикальна зміна нашого місцевого партійного ландшафту. Адже після звільнення Запорізької області у нас на великій частині території півдня регіону, який традиційно голосував за проросійські сили, починаючи із 98-го року, утвориться певний електоральний вакуум, і, очевидно, нам слід чекати якусь політсилу, яка буде намагатися отримати підтримку цих людей. Як ті, хто там лишався в період окупації, так і тих сотень тисяч людей, які сподіваються, туди повернуться після звільнення. Це буде означати певне зменшення впливу олігархату на місцеву політику, адже у Запорізькому регіоні провідні проросійські партії, такі як ОПЗЖ і опозиційний блок, представлені місцевими олігархами, значна частина з яких зараз відверто пішла на співпрацю із окупантами. Зокрема, Євген Балицький, Олександр Пономарьов у Бердянську, наскільки я розумію подіях його оточення, а також кілька інших олігархів локального рівня. І третя дуже важлива тенденція – це означатиме зменшення впливу цих політсил в інформаційному просторі, зменшення ефективності російської пропаганди як зараз під час війни, так і після її завершення. Адже, на жаль, наш сусід північно-східний від нас нікуди не дінеться, якби ця війна не завершилася, і негативний вплив буде зберігатися, і вони шукатимуть нових агентів для його збереження. А чи можна, і якщо так, то як запобігти, аби дійсно не було такої ситуації, що партії закривають, забороняють їхню діяльність, а вони перероджуються тільки вже з новими обличчями? На жаль, зробити це дуже проблемно, тому що на сьогодні навіть у нас немає законодавчої бази позбавити депутатських мандатів тих їхніх старих представників, які були обрані за
списками цих партій. Сьогодні немає механізму відкликання цих депутатів. У червні цього року було внесено законопроект до парламенту, який передбачає анулювання повноважень депутатів, якщо заборонено політичну партію, від якого він був обраний. Але на сьогодні, на жаль, він досі не прийнятий. Що буде з місцевими радами, якщо навіть цей закон ухвалять і можна буде позбавитися цих депутатів? Нічого страшного не буде. Адже, наприклад, в Запорізькій облраді представники ОПЗЖ і опозиційного блоку становить 31 депутат із 84. Тобто, якщо навіть їхні повноваження будуть припинені, а виборчі списки анульовані, рада працювати зможе. У Запорізькій міській раді представників ОПЗЖ і партії Шарія 18 людей із 64. Але дійсно справа в тому, що на сьогодні в умовах військового стану місцеві ради у нас практично сесійно не працюють. Повноваження їхні досить обмежені. І це питання, воно знов-таки має радше моральне і політичне, ніж практичне значення. Вибиралися представники, депутати від цих партій на всіх рівнях. Це і сільські, і селищні, і міські, і районні, обласні, і, зокрема, Верховна Рада. Так. То що далі має відбуватися з цими депутатами? Чи наразі законне їхнє перебування на місцях? Наразі їхнє перебування законне, як на місцях, так і у Верховній Раді. Припинити їхні повноваження можна лише винісши по кожному за наявності відповідних підстав обґрунтоване рішення суду про вчинення ним кримінального злочину, зокрема колабораціонізму. Свого часу передбачила влада процедуру відкликання за народну ініціативу, але, на жаль, там також рішення остаточне приймає орган партії. А враховуючи, що партії ліквідовані, заборонені, жодних органів у них вже немає. І тому сьогодні стосовно народних депутатів я бачу лише два шляхи. Це цілеспрямована робота наших правоохоронних органів за наявності відповідних підстав, притягнення їх до відповідальності і судовий вирок. І друга підстава, яка була успішно продемонстрована президентом щодо окремих персоналів, це позбавлення громадянства, що тягне за собою позбавлення депутатського мандату. Щодо місцевих рад, я думаю, тут має бути більш активна позиція громадськості, аби змусити цих людей, тих, хто лишається не в окупації, тих, хто не пішов прислуговувати окупантам, а був в цих списках із мотивів якихось, можливо, кар'єрних, особистісних, яких завгодно, скласти депутатські мандати. Депутатські фонди, що з ними, оскільки діяльність партій заборонили, а ось тут чи залишаються фонди самі, чи можуть ось ці депутати ними розпоряджатися, і як тепер буде справа з грошима далі? Ці депутати продовжують свою роботу в повному форматі, жодні заборони партії, на жаль, їхньої депутатської діяльності не стосуються. Депутатські фонди, діючі зараз у нас фактично, мають лише депутати обласної ради та Запорізької міської, але, наскільки я розумію, враховуючи звужені повноваження обласної ради і перехід її з повноважень обласної військової адміністрації, то нині ці фонди вони не використовуються. Щодо Запорізької міської ради, то в межах наявних коштів і бюджету, який досить сильно зменшився через важку економічну ситуацію, і я думаю, що в цих межах вони будуть використані, як це дозволяє закон. Зараз депутати від заборонених партій, вони утворили окремі депутатські групи у складі і обласної і міської ради. Частина лишається, тобто вони лишаються позафракційними депутатами, утворюючи окремі депутатські групи. Я думаю, що в жодній іншій партії зараз їх ніхто не візьме, бо вони є надто токсичними. Але час плине, на жаль, багато що забувається. Війна закінчиться нашою перемогою. Про гріхи деяких забудуть, і я думаю, що будуть спроби їх, як це було після Революції Гідності з колишніми регіоналами, постати під новим партійним прапором. Але це буде не зараз. Пане Олександре, я вам дякую за розмову. Дякую. Будемо слідкувати за тим, як розвивається ситуація, і віримо в Збройні Сили України. Дякую.